Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Кореспонденти Суспільного продовжують свою роботу. В студії Анна Коробова і Валентина Туніна. Поговоримо про таке. 31 серпня – останній день аналогового мовлення. Де воно буде відключене на Херсонщині? Звання «Почесний громадянин міста Херсона» отримала волонтерка Галина Уманець. Вона їздить на схід та передає військовим від продуктів харчування до автомобілів. Про це та інше поговоримо докладніше. Сьогодні, 31 серпня, останній день аналогового мовлення. Наші кореспонденти дізналися, що до кінця цього року воно повністю відключено не буде. На Херсонщині діятимуть такі передавачі у 7 населених пунктах. Про це нам повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Херсонській області Сергій Мовчан. На Херсонщині 26 телевізійних каналів будуть працювати в аналогу. Це 23 канали, які мають ліцензії на мовлення, і 3 канали за тимчасовими дозволами на мовлення. Конкретно, якщо говорити по Херсонській області, де буде відключено, де не буде відключено, то я можу сказати точно, що не буде відключатися аналоговий сигнал у 7 населених пунктах Херсонської області. Це, власне, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцьке, Генічеськ і Чонгар. Чому так відбувається? Тому що ця територія Чорного моря, територія Присиваш і Азовського моря – це є території, які межують з окупованим Кримом. Відповідно, передавачі з вежі Армянська мають глибоке проходження на території Херсонської області, як з аналоговим, так і з цифровим сигналом. Таким чином, ми хочемо захистити південь України від проходження російського сигналу. На території України діятимуть 758 аналогових передавачів. Херсонщина належить до зон з особливим режимом мовлення разом із територією проведення операції об'єднаних сил Харківщиною, Сумщиною та Чернігівщиною. На Херсонщині є 6 цифрових передавачів. Власне, це Чаплинка, Генічеськ, Херсон, Новотроїцьке, Нижні Сіровози і Васильівка. От 6 цифрових передавачів, провайдер товариства «Зеонбуд», які забезпечують покриття Херсонщини цифровим сигналом. Найбільш вразлива така і проблемна ситуація у нас оце в районі Високопілля, Великоолександрівки, Верхнього Рогачика. Тому що тут, по-перше, сам рельєф досить складний, і найближчі цифрові передавачі, як я вже казав, от Васильівка. Він навіть, хоча й найпотужніший, сам він 1 кВт, і радіус його дії на 60 км, але все ж таки він цю сторону слабо закриває. Щоб телевізор приймав цифровий сигнал, потрібно придбати спеціальний тюнер. Вже сьогодні середня ціна тюнерів – 700 гривень. В зв'язі з масовим ажіотажем тюнерів на магазині нет. На них можна прийти в магазин і заказати. Середня ціна – 500 гривень. Кабельне телевізіння, да. Дома це нормально. А от на дачу зараз приїхав спеціально покупати, на дачі вже треба покупати тюнер. Зараз хожу, вже півгорода об'їздив, вже їх нету. Зараз під заказ, от мені сказали ребята, зараз під заказ 700 гривень, під заказ в це. А були 350. Вот. Так що зараз бігаємо мищі. Мені прийдеться заказувати, ну а що робити? У мене не за що купити. У нас кабельна аналогія, це все устраює, все добре. Я покупав у друга за 400 гривень, і він отримав це ще безплатним варіантом. Так, і я вам отримав безплатно. Ще у 2012 році я ще хочу прошивку поміняти. Найбільший попит до дати відключення, да, за тиждень-два, і потім дуже великий попит, такий буде серйозний такий сплеск після відключення, десь теж тиждень-два. Потім все воно має нормалізуватися. І підтягнуться поставки, і воно все нормалізується, ринок прийде в баланс. На всі території України до кінця року транслюватимуть в аналозі програму Суспільного телерадіомовлення та місцеві філії, а також інші місцеві мовники з відповідними ліцензіями. Оксана Хлєбус, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. Звання «Почесний громадянин міста Херсона» отримала волонтерка Галина Уманець. Під час революції та анексії Криму жінка покинула підприємницьку діяльність та присвятила себе волонтерству. Вона їздить на схід та передає військовим від продуктів харчування до автомобілів.
Кімната у 18 квадратних метрів заставлена коробками, мішками, розвішені маскувальні сітки. Зранку до вечора тут працюють волонтери. Серед них Галина Уманець, координаторка Херсонського центру допомоги військовим. 5 років тому вона полишила підприємницьку діяльність і стала волонтеркою. Жахливо було бачити, коли повністю розстріл був на майдані наших людей. Я 20-го приїхала, той жах у мене стоїть перед очима, які вивозили хлопців і поверху так передавали тіла. І пісня була «Пливе кача». Вперше ми її почули тоді, ту цю пісню, але це наскільки було тяжко переносити. З того часу я сказала, що я ні шагу не буду більше займатися підприємницькою діяльністю, тільки допомогою волонтерською. І тому я все, можна сказати, до єдиного роздала тих холодильників. Ще в мене низькотемпературні залишалися. І вже в 56-му, в прошлому році, 56-ту бригаду ми віддали 4 холодильника, я віддала з дому. Я не жалкую жодної хвилиночки, не жалкую ніколи. Моя сім'я підтримувала і підтримує зараз. Підтримують Галину Уманець і її друзі-волонтери. Працюю разом з Галиною Іванівною вже декілька років підряд. І мене дуже, я дуже обрадувала, що от вона отримала звання почесного громадянина міста. Адже вона дійсно гідна цього звання, тому що вона скільки допомогла нашим хлопцям на передовій. Вона безкінечно, в неї було скільки поїздок на передову, вона все переживає за хлопців. Скільки вона допомагає сім'ям військовослужбовців, сім'ям загиблих воїнів. Нам було холодно, Галина Івановна одна з перших прийшла і великий термос, кофе, чай, от це от ще зберігалось. А потім війна. Війна з перших днів Галина Івановна, як координатор, як організовувала допомогу воїнам. І скільки тонн цього грузу, продукти питання, теплі речі, все на передовій. І лично через наші руки, що пройшли вже десятки тонн продуктів, речей, скільки. Все на передовій. 8 березня 2014-го Галина Уманець разом із іншими жінками-волонтерками вперше відвозили допомогу в Крим, в українські військові частини. Там окуповані були військові частини наші. Ми забили машини битком доверху, маленькі машини у нас, але забити багажник. Я ніколи не забуду. Ми кидали хлопцям консерви, відкривали ящики і кидали шоколад, кидали в щілинки, де була в паркані щілинка. Ми кидали в щілинку цим хлопцям, бо хлопців 2 неділі тоді їх голодом морили для того, щоб вони підписали і перейшли на сторону до Росії. Під час інтерв'ю до центру заходить військовослужбовець Олександр, який виписався зі шпиталю і прийшов привітати Галину Іванівну. Між собою військові називають її мамою. Мамочка, зі святом тебе. Дякую. Дякую. Самого найкращого. Дякую. Дуже люблю тебе від всієї нашої бригади, від всього самого найкращого, самого найліпшого, щоб в тебе все, як то кажуть, збулось, що ти сама собі заважала. Дякую. Дякую. І всім хлопцям, всім нашим захисникам дякую. Зараз Галина Уманець разом із іншими волонтерами центру збираються на схід. Везуть військовим біноклі, маскувальні сітки та продукти. Бачите, це у нас тут всі запаси в ці. А саме головне, Ісаєвим подякуємо, це чесник із салом. Перетерти зі шкварками. Це хлопцям дуже потрібно. Аліна Олефір, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Сьогодні в обласному художньому музеї імені Олексія Шовкуненка відкрилась нова виставка. В експозиції «З днем народження, рідне місто» – картини херсонських художників другої половини ХХ століття. З виставки повернулась кореспондентка Суспільного Світлана Піцан. 26 картин херсонських художників експонуються на виставці «З днем народження, рідне місто».
Вони присвячені історії, архітектурі Херсона, пейзажам рідного краю. Створюючи виставку херсонських художників, дійсно не можна обійти ім'я такого видатного художника, як Георгій Курнаков. Він являється і улюбленим митцем багатьох херсонців, і є дійсно заслуженим діячем мистецтва. Багато художників херсонських вчилися на його творах, вчились в його бібліотеці і в тій організації «Дніпровська палітра», яку він створив ще багато років тому. В нашій колекції знаходиться багато творів цього майстра, а на виставку ми обрали такі три найяскравіші – це «Дніпровські простори», тобто така спроба епічно замалювати Херсонщину, ну і дійсно куди ж без наших південних квітів. Виставку присвячено 240-літтю нашого міста. 5 експозицій підготували до цієї дати. Показано творчість херсонських художників минулого століття і сьогодення. Платонова дуже цікава робота рання, яка, в общем-то, совершенно не в характерному написана для нього стилі. І, наверное, самые такие интересные работы, которые привлекут внимание, это работы нашего наивного художника Сергеева, Григория Сергеевича, чье творчество было занесено во Всемирную энциклопедию наивных художников. Олексій Шевконенко – це художник, ім'я якого носить наш музей. В колекції в нас зберігається близько 150 творів живописних та графічних, а на виставці представлено два етюди, тобто це ті сюжети, які Олексій Олексійович малював з натури. Вони обидві були створені в 20-ті роки 20-го століття і зображають так звані зелені базари. Тобто це зелені базари, які мандрували Дніпром, приїжджали гружені такими яскравими горами, як він їх називав, кавунів зелених, жовтих та жовтогарячих червоних томатів. І це був один з найулюбленіших сюжетів Олексія Шевконенка. На відкриття виставки прийшов художник Іван Біліч. Майстер розказав, чому тема Херсона посідає особливе місце в його творчості. Художник, він не може пройти мимо такої красоти. Місто є дуже цікаве. Є такі будівлі, які специфічні такі, специфіка, історія, загадка там. Ну, задумуєшся другий раз. От другий раз ходиш по городу, от я малював ресторан «Херсон», і там зверху є такі амурчики. І я їх так малюю, а проходять мимо мене люди і дивляться, а звідкіля вони взялись. А ми ж тут живемо і не до сих пор не бачимо. От таке буває. Виставку живописних творів доповнено фотографіями. Ці світлини з приватної колекції наукового співробітника музею. Вони про життя херсонців минулого століття. Світлана Піцан, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Нелегальне працевлаштування найманих робітників невигідно, стверджують фахівці головного управління Держпраці в Херсонській області. Чому? Дивіться сьогодні у темі дня о 19:20. Поки що в мене вся інформація. Підсумок дня підбиваємо о 20:40, тоді побачимось. Далі прогноз погоди. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра в день по місту і області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 18-23, в день 31-36. По місту вночі 18-20 і в день 34-36 градусів.